Оцей хочеш? Думаєш, в нього більше поміщається грошей? А, більше подобається. Будь ласка, Іване, Галино, я хотів би, щоб ви вибрали для фіналу пісні ті, які однозначно будуть проголосовані грошима наших сьогоднішніх глядачів. А ми продаємо місце у фіналі. Місце в фіналі продається дуже просто. Я кажу, хто скільки готовий заплатити, ви платите. Хто хоче і має бажання, і має гроші, і має наснагу. 50 гривень з вас. Мінімальна ставка, до речі, вона може спрацювати. У нас було вже в цьому сезоні двічі. Тому що важкі часи, люди не дуже розкидаються грошима, я їх розумію. Як вас звати? Андрій, 50 гривень раз. Але другу підняла руку та дівчинка, яка стоїть просто поруч з Андрієм, і може навіть вона його родичка. Ви Андрія знаєте, ні? Ні, як не знаю. Вас звати, мене звати Лера, дуже дякую. Лера? Так. Да. Лера? Лера, Лера? Да, Лера, Лера. 100 гривень? 100 гривень. Ну ти будеш сама співати? Так. Лера, Лера, 100 гривень, раз. 150. Андрій сказав. 150, раз. 200. 200? Точно? 250? А, Валя, Валя. Валя, 250. Ти наскребла гроші? Так. Да. 250 гривень, Валя. Вона вже не перший раз торгується. Раз. Лера? 300? Це твої гроші, Лера? За тобою стоїть мама, по-моєму. 300 гривень від мами для Лери. Раз. Вона з мамою. Ти з мамою? А, Валя. Я з подругою. З подругою? Так. Да. А ким працює подруга? Музикант. А? Музикант. Переходять чи ні? Серйозно, граю. Добре, 300 гривень, все-таки Лера, 2. 350. 350. Раз. 500. 500 гривень, раз. 500 гривень від Лери, за якою стоїть мама. Але мама вже сумнівається. 2. 550. По-моєму, вона ризикує. Ні. Ні? Ні. То вона ж в першому турі зелене жито, зелене, щось таке не те було. А в неї є одна вивчена пісня, вона зараз її вріже, і ми заплачемо. Добре? 550, Валя, раз. 600. 600, Лера. Лера, скільки тобі років? Мені 13. Тобі 13 іменало? 600 від Лери, раз. 600 від Лери, там мама не відступиться. У неї продюсер мама, очевидно. І нарешті 600 гривень, і Лера. 3. Виходить у фінал сьогоднішньої програми. 3. Ваші оплески Лері і її мами. Лера, йдіть до мене, мама, йдіть до мене також, тому що мамочка, віднині ви стаєте нашою заручницею отам от біля оргкомітету, для того, щоб, але перед цим покладете сюди гроші. І скажіть мені, будь ласка, 600 гривень, це 600 ділити на 2, по 300 гривень Галі і Івану, або 600 гривень віддаєте на благодійність, як ми пропонуємо, але ми не можемо змушувати, тому що це ваші гроші. На благодійність. Нагадаю вам, спасибі. Нагадаю вам, що гроші, які учасники «Караоке на Майдані» захочуть віддати на благодійність, ми віддаємо на лікування солдатам, бійцям АТО. Зараз збираємо гроші для Назара Федоренка з Дніпропетровська. Йому 19 років. В минулій передачі учасники «Караоке на Майдані» пожертвували 1025 гривень для нього. Якою ти співаєш? Першою, другою, третьою? Першою. Першою? Першою. От така усмілива дівчина. Місце продано, ваші оплески Лері. Вона буде співати першою. Вона є джокером. Розказуй, хто ти? Я Лера Воєводіна з міста Києва. Мені 13 років. Займаюся вокалом протягом року. І все? І вже готова перемогти в «Караоке на Майдані» і стати найкращою народною співачкою України? На тебе будуть рівнятися всі 13-літні, як мінімум, хлопці? Як мінімум. Ну, ти як оцінюєш свій потенціал? Ну, все відносно. Відносно кого? Відносно, наприклад, конкурсів, в яких ти брала участь, чи там змагань, хоча б шкільних, чи районних? Я вважаю, що в мене рівень достатній. Кого ти слухаєш з співаків, співачок? Який твій репертуар в ухах? Все залежить від настрою. Загалом поп-рок і рок. А зараз що заспіваєш? Bon Jovi, It's My Life. Я так відчуваю, що це улюблена пісня твоєї мами, і тому... Це моя улюблена пісня і мого тата. А мама, до речі, що любить? Полюбляє? Мама також залежна від настрою. У мами слух є, до речі? У мами слух є. А у тата? Що? А у тата? Тато? Ні. А зараз найскладніше. Зараз тобі потрібно вишуканою українською мовою на каналі СТБ зробити собі рекламу як співачці. Будь ласка. Одна хвилина в тебе є. Можеш зекономити, але та економія нікому не потрібна буде. Лера Воєводіна на каналі СТБ, передача «Караоке на Майдані», майбутня суперзірка. Час пішов. Так, Лера Воєводіна, мені 13 років, я буду суперзіркою світового масштабу, я в цьому впевнена, я в собі впевнена. Скоро будете бачити мене на телебаченні, до того ж в X-Factor також хочу піти до зустрічі. Я пішов готуватися до зустрічі з Воєводіною.
треба віддати цей капелюх комусь, хто вміє швидко рахувати і збирати гроші. Лера, ти звідки ще раз? З Києва, да? Я з Києва. Ти киянка, Іван у нас киянин і з Львова у нас є дівчина. А ви звідки? Донецьк. А ви з Донецька? Прекрасно. Донецьким привіт. Бажаю вам мира, спокою і всього найкращого. Хотілося б. Хотілося б, і хотілося б, щоб там закінчили свої фейерверки і танці свої просто реально дурні люди, які там зараз правлять. І ми зараз слухаємо Леру з піснею «It's my life». Про складну, важку долю української 13-літньої співачки майбутньої. A song for the broken hearted. A silent pray for a face divine. I'm only just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life when it's now. Я хочу сказати, що для року навчання це непогано, на мій погляд. Я, крім того, що ви з Донецька, не спитав, а як вас звати? Іна. І чи вмієте ви рахувати гроші? Так, звичайно. Будь ласка, рахуйте. Другим фіналістом у нас є Іван. Іване, що співаєш? Українську народну пісню «Два дубки». Це безпрограшна пісня, тому що навіть якщо не кинуть гроші, то принаймні ми отримуємо задоволення, тому що ми реально знаємо кожне слово цієї пісні. Це одна з найстаріших пісень програми «Караоке на Майдані». Підтримайте. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Чия ти? Очі відеш гуляти. Ой, дівчино, чия ти? Чия ти? Очі відеш гуляти. Спасибо, давайте. Давайте ми не дізнаємося, чи вийде вона гуляти чи ні. Швиденько дозбери гроші. Я шукаю рахівника. Надійного, надійного, серйозного. Давайте, це серйозний мужчина, він бачив Чапаєва ще. Волинянин. Ідіть сюди, ви симпатичний мужчина, у вас вуса просто оптимістичні. Як вас звати? Святослава. Святослава, одне запитання, вмієте рахувати гроші? Давайте. Сам фізик. Сам фізик? Фізики, вони... Фізики – це люди, які вміють рахувати гроші, але, на жаль, нема чого рахувати. Ну, наскільки я знаю фізиків. І нарешті остання фіналістка – Галя. Що співаєш? «Любов похожа на сон». «Любов похожа на сон». І все в одну лузу, все в одну дуду, як каже сусідам. Давай, давай. Я в глаза твої, як в зеркало смотрю. Отражение потерять свое боюсь. Не хочу, чтоб ты лишь гостем был в сумраке ночей и в судьбе моей. Я люблю тебя, так любят в жизни раз. Словно солнца в мире не было до нас.
от забот и мелких ссор. Ты меня увел, и ключи от счастья для меня нашел, для меня нашел. Любовь, похожая на І крім грошей, почувши тебе, тобі один мужчина кинув візитку. Дякую. Що дякую? Ми ще не знаємо, чим він займається, цей мужчина. Тримай. Рахівник. Чернівці. Прекрасно, Чернівці, давайте п'ять. Як вас звати? Дмитро. Дмитро. Так. Діма, вмієте рахувати гроші? Як правило, всі кажуть, я не вмію гроші. А ким ви працюєте, Діма? Я вже на пенсії. Шановні громадяни, спасибі вам, що ви приходите і підтримуєте народних співаків. Їм оплески, і вам також. Любов похожа я на сон. Я хочу цій дівчинці подарувати капелюк. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Вероніка. Вероніка, що ти ходила цілу передачу по сцені? Туди-сюди, туди-сюди. Вероніка. На. Тебе, де твоя мама? Ось. Мама. Що вона ходить тут, гуляє по сцені весь час? Капелюх. І диски. Я диски хочу подарувати оцій жіночці і дітям. Скільки у вас дітей? Двоє. А що так мало? Чоловік працює. Чоловік працює? Стоп. А де він працює, коли ви тут? Військовослужбовець. А, вибачте. А то я думав, він зараз працює. Ну, коротше. Ваші обласки активно вболівальникам нашої програми. Так, шановні громадяни, нагадаю, переможець отримує королівський подарунок, а це телевізор 42-дюймовий, так що приходьте, якщо у вас немає телевізорів нових, сучасних, і вигравайте. І нагадаю, що кожен переможець Харока на Майдані в кінці року претендуватиме на отой автомобіль. Зараз ви дізнаєтесь, хто переміг. Одну секундочку. Спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна.